Ще раз доброго дня. І продовжуємо наш четвертий Харківський міжнародний безпековий форум. Зараз у нас панель присвячена інформаційній війні, але на такому базовому, на рівні когнітивної війни і концепту «руського міра», якому ми маємо якось протистояти. Ви бачите панелістів, це всі відомі наші експерти, політологи, народний депутат Олег Дунда. Ну, я буду всіх представляти, але першим візьму слово, тому що якраз моя доповідь, вона розкриває цей концепт когнітивної війни. І я назвав свою доповідь «Когнітивна війна як боротьба за глибинну свідомість». Отже, в 14-му році, в січні, оцей от пан Степан Сулакшин вимовляв свою промову на не дуже звичному майданчику. Це були щорічні збори військової академії Збройних сил Російської Федерації. Зазвичай там присутні еліта військового світу, вчені військових там наук, академіки, доктори наук. А рік тому, саме на цих зборах виголошував свою відому промову, на яку кілька раз посилалися сьогодні, оцей Валерій Герасимов, начальник штабу Збройних сил Російської Федерації. Як бачите, майданчик дуже, такий специфічний. І от цивільна людина, хоча він відомий в Росії, він займався і зараз займається політичною діяльністю. Він доктор і політичних наук, і фізико-математичних наук. Степан Сулакшин. Чому йому дали слово? Тому що він розказував концепт когнітивної війни і переконував присутніх, що є спосіб отримати перемогу до першого пострілу. Ну, це цікаво, так? І от він там дав визначення, ви бачите його на екрані, гібридної війни, яке цитується дуже часто, це визначення, що це зброя, яка внедрення в інтелектуальну середу противника, ложних ідей, взглядів, концепцій. Ось це теж, до речі, слайд Сулакшина, або це його заступника, там, помічника Багдасаряна такого, доктора історичних наук, як вони розуміють сучасну війну. Тобто нижній рівень – це вбивство людей, це звичайна війна. Вищий, так би мовити, рівень – це руйнація інфраструктури країни зсередини. Ще вищий – це ураження волі противника. І найвищий рівень – це когнітивна війна, як ураження свідомості, значить, ворога. Ну, я розумію Сулакшина, тобто всі вони борються за визнання, за гранти, за гроші. Ну, він так рекламує свою концепцію. Чи є в цьому щось цікаве чи небезпечне? Є, я думаю, є. Тому що Російська Федерація не жалкує грошей і сил на те, щоб розгортати інформаційну війну, в тому числі і в ракурсі оцієї когнітивної війни. Це теж слайд, до речі, Сулакшина. Тут він розгортає, так би мовити, схему втручання в свідомість країни-жертви. Спочатку треба занести віруси нових ідей до еліти. Це і медійна
співтовариства наук, наукове співтовариство, освіта, ну і державні службовці, державні кадри, управлінці. Аж потім, так би мовити, ідея оволодіває масами, і країна вже така, от бери, не хочу, вона вже ваша. Саме так ці пани пояснюють падіння Радянського Союзу. Вони стверджують, що західний противник в холодній війні виграв тому, що на територію колишнього Радянського Союзу були занесені чужі, чужді, погані для нас цінності, так звані європейські або цінності західної цивілізації. Тобто тут мова, як бачите, йде про ціннісний рівень, а це дійсно базові структури свідомості. Ну і те ж саме фактично говорить ще один відомий експерт Юрій Громика. Він це називає консієнтальна війна, від латинського консієнта, тобто свідомість. Хоча тут він дає цікаве пояснення, що мова йде про зміну вільної ідентифікації, тобто самовизначення людини. Об'єктом цієї війни є не просто навіть базові якісь структури, а, як він каже, дуже конкретна ідентифікація. Хто ви такі? Тобто, якщо ви ідентифікуєте себе з руським міром, ну все, ви наші. Навіть і війська тоді вводити не потрібно, але чисто формально. Ну і, так би мовити, мої міркування, що те ж саме можна розглядати з точки зору теорії фреймів. Ну, є така теорія Лакофа, такого професора американського, який вважає, що це усталені структури свідомості, які пов'язані, до речі, з лінгвістичними структурами, з визначеннями, словами, які можуть бути навіть на рівні десь несвідомого. Тобто він пише, що можуть бути глибинні фрейми. Тобто вони можуть бути настільки глибинні, що навіть людина їх не усвідомлює чітко. Але коли є загроза, коли настає день оцей де чи час ще, тоді це вспливає в свідомості. У них там є ще така теорія слотів. Тобто випадає такий слот, і там чітко вже написано, хто злодій, а хто герой. І різні люди, які мають різні базові настанови, вони по-різному визначають, хто такий Мазепа. Для одних це герой, для других – ворог. Хто такий Бандера, хто такий Ленін і таке інше. І ці фрейми, я так думаю, от можуть бути настільки глибинні, що вони співпадають з колективним несвідомим. Фрейми цивілізаційні, які зберігаються, передаються на протязі існування цивілізації. Там це може бути 1000 років, наприклад. Форми етнолінгвістичні, які властиві кожному народу. Тому що кожний нарід має свою етнічну свідомість, свої міфи, мову і засоби вираження. Ну і фрейми більш, може, поверхового такого рівня, але теж от совок. Що таке совок? Це люди, які опанували, в свідомість яких, можливо, з дитинства, навіть вже від батьків, тому що за 70 років це вже 3 покоління людей, які, так би мовити, всмоктували ідеологію марксизму, ленінізму, радянщини, традиції. Да, і от тому так ми маємо справу, десятки років проходять, а совок залишається. І він був використаний, ви знаєте, дуже ефективно в цій війні, особливо на Донбасі, де багато людей себе називали радянськими.
Ну і зараз, можливо, ще називають себе радянським, я не знаю. І от тепер, що таке когнітивна війна? Тобто це війна на базових рівнях за те, щоб сформувати оці фрейми. Хоча справа це нелегка. І той же Лаков казав, що дуже важко змінювати фрейми. Дуже важко, але можливо. Це проходить багато років. Тобто це системна повинна бути пропаганда, те, що американці колись назвали промиванням мізків. Але на протязі тривалого часу. І тут я почав роздумувати над тим, а як ведеться ця війна когнітивна. Мабуть, є кілька основних напрямів або фронти когнітивної війни. І перший – це історичний фронт. Сьогодні, я так розумію, цю тему у нас буде розвивати Євген Магда. Церковно-релігійний напрям, теж хтось, я там пам'ятаю, буде і про це казати у нас. Філософсько-аксіологічний дискурс, ну то я скажу. Конкуренція культур. Конкуренція культур, це розповсюдження руського міра, воно йде і зараз через такі культурні експансії. І навіть лінгвістична складова, мовна. От я візьму один аспект цінності. Що властиво нам, європейцям, і що властиво росіянам? Ну, по-перше, вони остаточно розірвали оцю ниточку, яка нібито зав'язувалася в 80-90-ті роки, коли в Росії казали, що нова Росія буде спиратися на європейські загальнолюдські цінності. Все. З цим покінчено. От стаття Патрушева. Ну, така стаття була, вона в 20-му році надрукована. Коли я її читав, нібито я розгорнув журнал «Комуніст». Хто там старшого покоління, пам'ятає, що був такий центральний орган ЦК КПРС, теоретичний орган. І писали там десь якісь доктори наук з Інституту марксизма-ленінізма. Але в чому пафос і зміст цієї статті? Патрушев, а це, ви знаєте, права рука Путіна, хтось каже, що це може бути його наступник, так? Він очолює РНБО. І колись був начальником Путіна, тому що це кадебіст, він від першого до останнього слова відкидає європейські цінності і стверджує, що Росії це не властиво, не потрібно, це шкідливо, і що Росія має свої цінності. Цікаво, які? Я досліджував, я намагався десь знайти відверту розмову, дискурс про російські цінності, але в Росії все ж брехливе. І оцей Патрушев, що він тут пише? В отличие от Запада, Росія, по суті, предлагає на новий цивілізаційний вибор. Ну, концепція цивілізації у них зараз на озброєнні. Содержання которого включає равенство, справедливість, невмішательство во внутрішні діла, відсутствие менторського тона. Ви вірите, що цінністю Російської Федерації є невтручання в справи інших народів і країн? Ну, це треш, так? Але це пише людина дуже серйозно. І що цікаво, де? В російській газеті. От антиперебудова перемогла. Пам'ятаєте, люди, хто пам'ятає харбачовські часи, там була така Ніна Андрієва, яка публікувала статтю в російській газеті «Не можу поступитися принципами». І всі злякалися, що перебудові кінець. Це був 88-й рік, коли Горбачов поїхав з країни, а тут вибухнула ця велика така публікація була там на розворот. На попередньому форумі я проводив опитування, експертне опитування, тому що ті, хто відповідав на мої запитання, ну, власне, це були кандидати, доктори науки, ну, експерти. Я опитав 50 осіб. І я запропонував список з 30 цінностей можливих.
і пропонував експертам поставити в балах, наскільки вони притаманні країнам Європейського Союзу, Російській Федерації і Україні. І що цікаво, оця перша колонка цінностей, властивих країнам ЄС, і друга Російської Федерації, не збігається жодна позиція. Це перші 10 за рангом країн Європейського Союзу, там у них від 5 до 6 балів, по 6-7-бальній шкалі, від 0 до 6 можна було оцінити, так би мовити, властивість, притаманність цих цінностей цим країнам. А російські цінності геть інші, ну, а українські, вони, от тут на цьому графіку, ви бачите, вони десь посередині. Оце, так би мовити, ломана лінія, це бали, які набирають ті ж самі позиції, що от ці перші 10 європейських, стосовно України, а Росія геть інша. Ну, це думка наших експертів. Вона може бути, мабуть, не об'єктивна. Вона цікава. А які, власне, цінності, от я як їх бачу зараз, властиві Російській Федерації і в такому базовому прошарку навіть населення, не тільки верхівка, яка відкидає європейські цінності. От перше – це держава, як я вважаю, абсолютний пріоритет всі роки існування і Російської імперії, і Радянського Союзу, і путінської Росії. Уособлює державу вождь, верховний правитель. Патріотизм – це цінність. Але який патріотизм? Це любов до вождів, любов до своєї імперії і до очільника. Військо – це самоцінність. На всі часи в Росії – війська було попереду воза, ще від перших Іванів, князів. Сила, тому що ця держава, імперія завжди тримається на силі і насильстві. Ну і потім ще додаються православна церков, не плутати з Христом, як таким, як Богом, саме інституція церква, яка, так би мовити, ці російські традиції якимось чином підтримує. Домострой, як, так би мовити, чільна система відносин в родині, хоча це не проголошується офіційно, але фактично це старий домострой. Історичні факти перемог, і найбільша для них перемога, це от Друга світова війна і Побєдобєсія. Ну, гроші люблять всі. Гроші цінні для всіх, але в Росії грошима можна поступитися, якщо вимагає начальник. Тобто інститут приватної власності, він ніколи не був в Росії розвиненим, і князь, імператор, правитель завжди міг відібрати будь-яке майно у будь-кого. Як це зробив, до речі, Путін, коли прийшов до влади. Так, ну і на закінчення, значить, я переходжу вже до концепту «руського міра», і зараз я передам слово народному депутату Олегу Дунді, але все-таки звідки з'явився цей концепт? Тому що зараз в цей концепт упаковані оці ці цінності, і їх просувають на території суміжні з Російською Федерацією. Власне, концепт з'явився з того, що впав марксизм-ленінізм, а Росія без ідеології не може існувати. Ідея нової Росії і нових цінностей була відкинута, і з'явилася оця ідея руського міра, яку от Сурков, до речі, тут ключова, мабуть, фігура, в однім, значить, інтерв'ю він сказав, що хтось із політологів запропонував ідею руського міра, оце словосполучення, і ми ухопились за нього, тому що воно виражає наші інтереси глобальні, але не так лякає всіх інших. І цей хтось, це от, очевидно, Петро Щедровицький, там така династія є в Росії, три їх там Щедровицьких, це молодший, який в 2000 році в газеті
новій газеті ще, новій, не в російській, опублікував статтю «Русський мір. Возможні цілі самоопределення». І в цій статті, ну, вона не кровожерлива. Вона така, знаєте, ще технократична про нову нібито Росію. Але тут дається визначення, яке, власне, вони дотримуються. І зараз, я думаю, що це от сітєва структура больших і малих сообщих, думаючих і говорящих на русском язикі. Хоча вони її дуже розширюють. Ну і останній слайд – це харківські події, останні вибори до міського голови. І мені прийшло в голову, що це прекрасний тест, це вимір, власне, присутності в нашому місті людей з мисленням оцим, про яке зараз я кажу, з російськими цінностями. Вони голосували за кого в Харкові? Вони голосували за... чому воно все зникло, так? Да, за Михайла Добкіна, тому що у них була прекрасна альтернатива Терехов, він русофіл. Він їм весь час сигнали посилав, що я ваш, я ваш. Да, боровся за проспект оцей Жукова, який перейменували на Петра Григоренка. Але Добкін відверто себе позиціонує як ворог України. І от 82 тисячі прийшли, проголосували за Добкіна. Процент у нього високий, 28, але це занадто високий, тому що всього прийшли 28% харків'ян голосувати, ви розумієте? Тобто тут абсолютне число, більш показове. От мільйон виборців, 82 тисячі не полінувалися, встали вранці, пішли голосувати, знаючи свою мету. Тому що вони так ходять з дулею в кармані, вибачте, а в день виборів, це відплата, вони можуть продемонструвати, що русський мір в Харкові живе. Я їх, от не боюсь цих людей, да, але все ж таки це мотивація, мотив для Путіна продовжувати гібридну війну проти України. Дякую і передаю слово пану Олегу. Дякую. Працює. Дякую, пане Іре, за прошення. Якщо ви не проти, про русський мир російською мовою, щоб було більш понятно. Кстати, якщо буде желання, я в кінці, якщо хтось захоче, я можу віддільно прокоментувати результати виборів в Харкові. Там є що сказати, достатньо цікава ситуація була. Возвращаюсь кому їхньому русскому миру. Наверное, на слайд дальше найти надо будет. Смотрите. Все в истории когда-то было. Люди не меняются, общество не меняется. Меняются инструменты доставки информации, инструменты войны и все остальное, но само общество, оно, как правило, по восприятию информации, по реакции, оно не меняется. И вот этот вот русский мир и то, что происходит в России, это тоже не новое, это уже было в истории. Наиболее похоже на это дело, это у нас национал-социализм гитлеровской Германии. Мы сейчас по этому пройдемся, покажем тенденции. И это надо понимать. Эту логику. Логика есть. То, что мы с ней не согласны, это не означает, что ее нет. Знаете, как фильм ДМБ. Ты суслика видишь? Нет. Но это не означает, что его нет. Он есть, просто его не видишь. Так же и здесь. Возвращаемся. То есть наиболее похожее то, что происходит с идеологией «Русский мир», как она похожа и то, что там происходит, это национал-социализм гитлеровской Германии. Идентичность там практически совпадает до 100%, даже по инструментам, которые они использовали. И сейчас использую к тому же. Нужно понимать, откуда русский мир пошел и почему там происходит такое. Сейчас у власти находится поколение в России, поколение КГБшных полковников 60-70-х годов, которые выросли на той истории, на тех учебниках. Для них крушение СССР – это был большой крах. Кто-то перепугался, было и такое. И, соответственно, когда они в 2000-х пришли к власти, они глубоко поражены этим для себя же и говорили, что больше никогда. Вот они не хотят. Но
Возникает другой вопрос. То есть это очень, кстати, похожая история с Веймарской Германией, Первая мировая война, откуда появился Гитлер. Тоже на вот этих страхах, поражениях, вот это, на провале на экономике. И по вере им нужна была идеология, которая их даст надежду и покажет для себя самих, что они лучше, лучше всех остальных. Появился национал-социализм. То же самое с русским миром. История. Тут еще можно добавить большой факт того, что Россия, даже в сегодняшнем виде, это империя. По сути, вот возьмем там от Владивостока и заканчивая Калининградом, эту империю ничего не объединяет. Ну что может, условно говоря, объединять Дагестан и Санкт-Петербург? Ничего. Ну общего нет ничего, абсолютно. И они в 2000-х годах очень долго это искали, чем это объединить, чтобы не было вот этого парада суверенитетов 90-е годы, и решили... Нашли для себя такой концепт, я не буду разбираться, кто это нашел, нашли концепт идеологии русского мира, который держится на русском языке, русской культуре и там чуть-чуть православия. Суть заключается в том, там, где говорят на русском языке, там, где есть русская культура, это априори территория русского мира. Официально этой идеологии нету, но все спикеры, начиная от Кирилла, заканчивая Путиным, Медведевым, Патрушевым, говорят вот об этом. Что для них границ не существует, территории вокруг них это не государство, а территории, на которой говорят русский мир, рано или поздно они должны это забрать. Очень похоже на гитлеровскую Германию. 1938 год, 1936 год, когда тот же Гитлер, те же подручные Гитлера говорили по той же Чехословакии о том, что там находятся немецкоговорящие, мы должны объединиться. Потому что это есть наш немецкий мир. Мы должны их забрать себе. И они так объясняли на Мюнхенской конференции, когда подписывался Мюнхенский договор. Точно так же. И, кстати, действия были абсолютно идентичны. К тому, что вот мы сейчас сравним 1938 год и сравним год 2014. Кстати, и у них свой Крым был. Данцик. Фраза, прямая цитата Гитлера о том, что Данцик всегда был, будет, есть немецким городом, и мы должны его вернуть на родину. Похоже, да? Крым, та же история, один в один. Возвращаясь к Германии, там, к Чехии, там была такая судетонемецкая партия, которая имела второе место в парламенте Чехии. Второе. Возглавлял ее немец, сейчас помню, Конрад Генли, который был полностью в контакте с фашистской Германией, с Гитлером, и которому давались прямые указания о том, чтобы поднимать восстание. Готовились боевики, захватывались в Карловых Варах вокзалы, административные здания для того, чтобы спровоцировать бойню. Похоже? Вот у нас Савченко. Похоже, да? Один в один. Для того, чтобы провоцировать бойню и таким образом дать повод для захвата. Сначала это были мирные протесты, не получилось. И только потом начали захваты и всего остального. Более того, было прямое указание Конраду о том, что было тоже разговаривали о том, что дать Судетскому краю автономию. То есть были такие требования у Судетско-немецкой партии. У Судетско-немецкой партии. Но при этом говорили, даже если власть в Праге согласится отдать, все равно не соглашаться повышать требования. Повышать, повышать, повышать. Ни на что не соглашаться. Чехи соглашаются, значит повысить требования до тех пор, чтобы сделать конфликт и дать возможность Третьему рейху зайти в Чехию. Идентичная ситуация с тем, что у нас. Таким образом, и национал-социализм, и идеология русского мира предполагает того, что они за счет вот требований русского, там, немецкого языка, там, русской, там, немецкой культуры обосновывают свои территориальные притязания. И мы последний год видим о том, что постоянно это происходит. То есть за последний год и в статье Путина, и в статье Медведина говорится о том, что мы готовы защищать русскоговорящих на других территориях. Вот, во всех статьях это есть. Соответственно, они абсолютно идентичны. И в данной истории, вот говорят, сейчас полномасштабная война, она невозможна без вот этих спецопераций. То, что происходило, я показал на примере Чехии и на примере Украины, без поддержки внутренней части, так называемая гибридная война, без поддержки внутренней части русскоговорящих. Ну, условно говоря, те фразы о том, что придите и заберите нас, помогите, спасите и всего остального. И вот это основная большая часть, с чем нам
нужно бороться и не позволить этому произойти. Без этой поддержки внутренней произойти дальнейшей аннексии, дальнейшей войне практически невозможно. Как такое? Давайте перевернем дальше. Вот, кстати, вот пример чуть назад. Вот пример, вот Крым, Крым и Данциг. Вот, можете сравнить. Крым всегда был и остается неотъемлемой частью России. Данциг был и остается германским городом. Коридор был и остается немецким. Один в один. Идем дальше. Те же самые истории. Рудольф Гесс, Вячеслав Володин, известные личности. Германия – это Гитлер, Гитлер – это Германия. Володин – есть Путин, есть Россия, нет Путина, нет России. То есть, и дальше идет то же самое. То есть совпадение абсолютно идентичное. То есть это новая форма национал-социализма, только уже в русском обличье. Кстати, по последним данным, недавно проводили опрос в Европе, относительно среди всех наций, какие нации считают о том, что они являются доминирующей нацией, то есть первоочередными, насколько они выше над остальными. Так вот, лидирующее место заняло русские. Среди опрошенных более 60% считают о том, что они являются над нацией. Более 60%. Вот это результат вот этих последних 20 лет. То есть им вдолбили, и они, в принципе, оно лягло на плодотворную почву о том, чтобы они есть осажденная крепость, они есть отдельный мир, и они должны от всех отстреливаться, защищаться. Тоже, опять же, абсолютная аналогия с гитлеровской Германией, когда они поступали точно таким же образом. И вот эта история будет происходить до того времени, но есть одно отличие с тем, что произошло тогда, и с тем, что происходит сейчас. Тем, что тогда был Мюнхен, и тогда Чемберлен, Даладье все-таки согласились с тем, что можно забрать Судеты, потому что там проживает немецковорящее население. У нас, к счастью, этого не произошло. И, наверное, вот это в большей степени нас спасло. Если бы у нас был второй Мюнхенский договор, неизвестно была бы сейчас Украина. Скорее всего, было бы так же самое, как в Чехии. Сначала одна часть, а потом и вся страна ушла. Мы имеем на сегодняшний день большую поддержку западного мира, поэтому я могу с оптимизмом смотреть о том, что мы вторую часть национал-социализма не повторим. Но это не означает того, что мы не должны работать у нас, на нашей земле с проявлениями этого русского мира. Потому что он продвигается в первую очередь, как я уже говорил, через русский язык, русскую культуру. Они не есть плохими. Они есть нормальными, хорошими, хороший русский язык. Вот я сейчас на русском языке с вами говорю. Но общественные организации, которые финансируемы Российской империей, Москвой, они и созданы для того, чтобы провоцировать это наше население, наших русскоговорящих украинцев, наших патриотов русскоговорящих, на том, чтобы их ассоциировать с новым там, Третьим рейхом, новой русской империей. Для того, чтобы в определенный момент они смогли встать и то, что произошло в 2014 году. И, соответственно, нам мы должны не только поддерживать наша обороноспособность, но и в первую очередь это информационное поле, через которое они на нас стараются влиять. То, что не учли чехи в свое время, то, что не учли Австрия в свое время, когда через информационное поле закидывания тезисов они смогли настроить население на вхождение в Третий Рейх. Надеюсь, что у нас этого не произойдет, мы с этим будем стараться. Относительно, возвращаясь уже напоследок к Харькову, я, как обещал, много времени занимать не буду. Пан Игорь, можешь повернуть? Ваш слайд, там, де Миша Добкін. А, ну, добре. Смотрите, там так получилось, что я имел информацию, то, что происходит в Харькове. Ну, как происходят выборы. И, в принципе, могу сказать, что Харьков за последние 7 лет очень сильно изменился с точки зрения восприятия. То, что выиграл Терехов, это он выиграл, по сути, вот, 50,6%. Фактически, то, что мы имеем социологические исследования, говорит о том, что харьковчане, у них позиция при голосовании была следующая. Мы, харьковчане, не лезьте к нам. Вот, ни русские, ничего, никаких мы не хотим. Вот мы харьковчане, вот мы местные. Это меня радует, потому что это следующий шаг к пониманию украинской идентичности. Через это проходили все.
То есть на следующих выборах вот эта украинская идентичность будет еще больше проявляться в Харькове. А вот то, что Игорь говорил, Миша Добкин набрал 28%, меня это радует. 10 лет назад он со своим русским миром набрал бы в два раза больше. Поэтому тенденция очень хорошая. И, кстати, я могу сказать, что после этих выборов навряд ли мы где-то Мишу Добкина больше в политическом элите или политических выборах больше увидим. Поэтому с этим я могу вас поздравить. Працює, да? А. Включился, нет? Хаус, так я же вам и сказал о том, что вы говорили о том, что нет логики. Логика есть. Она, не, ну Путин, а что он нелогичный. Вот, кстати, у наших многих патриотов, она есть, это логика, я объясняю. Она логика человека, который глубоко поражен тем, что произошло. Человек, для которого развал Советского Союза, это... величайшая катастрофа, трагедия как таковая. Плюс на это наложилось страх 91-го года, когда там Дзержинского снимали, все остальное. И плюс логика его следующая, им нужно как-то эту территорию скреплять чем-то. Единственный вариант для этой территории – это страх, армия, но тоталитаризм никогда не держится только на штыках. Все равно людям что-то нам нужно давать, какую-то идеологию, чтобы это сдерживать. Единственный вариант, который вот эти разномастные территории может сдерживать, это они нашли русский язык, культуру, православие. Кстати, Кирилл в 2009 на третьей ассамблее русского мира прямым текстом сказал о том, что русская православная церковь — это не про этничность, это про восприятие культурных ценностей, и везде, где говорят, и Украина, и Молдова, и Беларусь, это все русский мир, и мы имеем на это все право. То есть как продвижение таким вот образом. И это постоянно везде повторялось. Сейчас к Путину за счет вот этих вот инструментов, за счет ощущения осажденной крепости, они формируют свою платформу обоснования, почему они должны здесь править. Почему эта территория, почему он президент, почему он имеет право быть президентом. И без возгонки этих настроений мы видели по Крыму. То есть 12-й год, падение вниз, потому что ничего не было. Но за счет возгонки русского мира, за счет возгонки страха, за счет возгонки, я бы не сказал патриотизма, а шовинизма, они подняли голосование, подняли, реально подняли поддержку. И в этом есть логика. За счет этого они сидят в Москве. Кстати, и в Беларусь та же проблема, потому что они хотят повторить в 2024 году историю с Крымом, с Беларусью. То есть воссоединить и показать. Вот мы же увеличиваем страну. Кстати, по-моему, в марте этого года, 17 марта, Путин там на сцене говорил о том, что в Москве говорил о том, что вообще, в принципе, вся Россия, она должна быть по границам Советского Союза. Но это он пока говорит. Дать ему возможность, она там зайдет и на Польшу, и Русскую империю, еще Российскую империю, они еще вспомнят. Вот где говорят на русском языке, там будет. Кстати, приведу небольшой пример, как это работает. Марокко. Я в июне был в Марокко, там по ряду деятельности, общался с нашими посольскими. И они говорят... Русские послы, русское посольство очень активно работает. Вплоть до того, что в Марокко есть небольшая диаспора украинская. И в Марокко они дошли до того, что посольство, при российском посольстве открывается школа для преподавания украинского языка. Для того, чтобы нашу украинскую диаспору затягивать туда. Активно работают священники Российской Православной Церкви. Кстати, Российская Православная Церковь большую себе заслугу Москва ставит, то, что они в свое время получили контроль над зарубежной православной церковью. Таким образом, имея возможность продвигать свои интересы в Европу, США через именно Российскую Православную Церковь. Так вот, Марокко и работают и эти же священники активно с нашей диаспорой, с украинской диаспорой. Работают культурные программы очень сильно. И таким образом они продвигают вот эту идею русского мира и продвигают, где говорят на русском, и на диалекте русском, условно говоря, на украинском языке. Это все есть наша территория, наши люди. Спасибо. Так, дякую, дякую. Ну, і хочу додати, що пан Олег з колегою зареєстрував дуже цікавий законопроект. Додати до кримінальної відповідальності статтю, де забороняється у нас демонструвати символіку
комуністичного і нацистського слова і «руського міра». Так? Чуть-чуть больше. Дело в том, что если мы вот показали сейчас на примерах, что они очень похожи на национал-социализм, ну тогда логично о том, что если он запрещено коммунистическая символика, коммунистическая пропаганда, национал-социалистическая пропаганда, если они идентичны с русским миром, ну так русский мир должен стоять рядом, правильно? Мы згодні. Так, а тепер слово я надаю Євгену Магду. Ну це відомий політолог. Кандидат політичних наук, доцент Київської політехніки. Будь ласка. Добрий день, радий вас бачити. І, звичайно, що в ковідні часи зустріч офлайн має завжди таку додану вартість. Відповідно, я за те, щоб ми говорили максимально предметно і максимально цікаво. А можна ще клікер? О. Дякую. Чому історія? Ну, здавалося б, у Росії є ядерна зброя, у Росії є найбільша територія в світі, є, ну насправді, достатньо багато чинників. Але є кілька нюансів. По-перше, історія – один з обов'язкових предметів, який завжди вивчається в середній школі. Тобто, так чи інакше, історія торкається дуже багатьох. По-друге, різноманітні історичні сюжети, вони можуть проходити в літературі, в кінематографі, в комп'ютерних іграх, де завгодно. Тобто є ще додаткові джерела впливу. Ну і ще один факт. Історія як гуманітарна наука, вона дає можливості для різноманітних тлумачень. Я не буду далеко ходити, я думаю, переважна більшість різноманітних історичних подій, вона має кілька оцінок, кілька тлумачень. Ну і тому тут завжди можна входити зі своєю логікою, зі своїм статутом в чужий монастир. Тому перший і найбільш помітний випадок, і найбільш показовий – це, звичайно, Володимир Хреститель. Нагадаю, що кілька років тому пам'ятник Володимиру Хрестителю в Москві спорудили неподалік Кремля в охоронній зоні ЮНЕСКО. Тобто Російська Федерація абсолютно начхала на те, на охоронні норми заради того, щоб провести логічний місток між Володимиром Путіним і Володимиром Великим. Це, власне, елемент, тому що це і хрещення Русі, тобто перекидається місток між Русью середньовічною і сучасною Росією, і, звичайно, питання Криму, адже хрещення, як ви знаєте, Володимир приймав в Херсонесі. Тому це дуже такий цікавий момент, який дозволяє і торкатися історії Криму, відповідно, нівелювати ті моменти, які для Російської Федерації незручні, і торкатися Дня Хрещення Русі, який в Україні має стати, я так розумію, днем української державності, і тут має бути достатньо потужна ідеологічна боротьба. Я б сказав зразу наперед, забігаючи, що розраховувати її у Росії виграти просто так, наскоком, похапцем, це щонайменше наївно. Я б навіть сказав, неможливо. У них питанню історичної пам'яті присвячуються книжки вже протягом тривалого часу. І я дуже люблю один приклад, який, на мою думку, є надзвичайно показовим. 2009 рік ще ніщо, в принципі, не віщує майбутнього російсько-українського протистояння. На екрани, тоді можна говорити на екрани пострадянського простору, виходить бойовик, цікавий фільм «Ліквідація». Багато, думаю, люди його дивилися, але вже там тоді були зашиті, наприклад, бандерівці в катакомбах під Одесою, які підпорядковувалися німецькій розвідці навіть після поразки Німеччини в Другій світовій війні. Ну, це тільки один епізод. Таких, ну, про них можна говорити дуже багато. Але це фактор, який надзвичайно впливає. Ну, і плюс, ми ж розуміємо, що пам'ятник Володимиру Хрестителю є не тільки в Москві, а й в Києві, і Володимирська гірка, відповідно. І ця конкуренція теж центрів
православної віри, вона теж між собою має місце, хоча церква відділена від держави, але згадайте, наскільки нервову реакцію в Російській Федерації викликала поява Православної Церкви України. Ще один момент. Я навмисно вибрав таку картинку для ілюстрації триєдиного слов'янського народу. Я думаю, що це єдина можлива в даному випадку ілюстрація, тому що, власне, ідея про триєдиний слов'янський народ, вона продукт імперського мислення, вона продукт мислення, в якому українцям і білорусам ніколи не буде надано статус рівних з росіянами. І це, можна сказати, один з пов'язаних елементів з відомою концепцією графа Уварова про православ'я, самодержав'я, народність. І тому, відповідно, тут, подивіться, раз по раз тижня вже згаданий сьогодні пан Патрушев сказав, що він вважає, що українці з Росією один народ по крові, по мові і по історії. Це цитата, чи теж в російській газеті. Я звернув увагу на це інтерв'ю російській газеті, тому що там далі вже від редакції. Коли я читаю, а російська газета – це орган федеральних зборів Російської Федерації. І коли там йде далі вже від редакції словосполучення «українські каратель», я зрозумів, що тут з ідеологічною єдністю в Російській Федерації, в принципі, все гаразд, певна монолітність присутня. Не треба думати, що практика використання історичних проблем, вона існує лише виключно на пострадянському просторі. Можна брати ширше і брати простір постсоціалістичний. І тому я звертаю увагу на травму Тріанона. Нагадаю, що понад 100 років тому Угорщина втратила 3/4 своєї території, з якою вона входила до складу Австро-Угорської імперії. І, відповідно, сьогодні Угорщина оточена угорськомовними територіями 4 різних держав. І хоча об'єктивно для угорської влади такої кардинальної потреби у тому, щоб підтягувати Закарпаття, втягнути його в свою сферу, немає, бо є закон про закордонних угорців, який, до речі, дозволяє їм голосувати, брати участь в політичному житті. Є багато інших речей, але з Україною ця проблема з Угорщиною, вона має кілька джерел. По-перше, Україна свого часу не прокомунікувала трагедію в селі Корюківка, коли в 43-му році там було знищено кілька тисяч мирних мешканців через партизанську акцію проти вермахту і угорських солдатів. І там вермахт і угорці здійснювали каральну акцію. Одна з найбільших за розмірами каральних акцій часів Другої світової війни. Україна свого часу це не прокомунікувала і на цьому зробила дуже, на мою думку, серйозну помилку, тому що коли ми зараз це піднімаємо, то виникає питання, чому ж ми не говорили про це раніше. Зрозуміла паспортизація, яку угорці, як ви знаєте, роздали не менше 150 тисяч паспортів громадян Угорщини, тому що це було особливо актуально до безвізу, коли цей паспорт ставав практично пропуском до Європейського Союзу. І ще один момент. Для угорської влади, як тільки вона, а для неї це серйозна проблема, як тільки вона стає об'єктом критики з боку Європейського Союзу, вона за принципом компостеру відігрується на Україні. Тобто вона показує своїм виборцям, своїм співгромадянам, що є слабший. В чому інтерес Росії насправді? А він очевидний. Росія навмисне роздмухує ці протиріччя по мірі своїх можливостей і, можна сказати, нацьковує Угорщину на Україну. Останній випадок, з 1 жовтня, як ви знаєте, Угорщина отримує газ в обхід української території. Тобто, я думаю, що Росія запропонувала відповідну ціну
газу не тільки політична складова. Але Росії об'єктивно вигідно, щоб в українському суспільному дискурсі піднімалось питання можливого протистояння з Угорщиною. Хоча ми маємо бути свідомі того, що Угорщина – країна НАТО і країна-член Європейського Союзу. І тут навіть мова йде не про військові потенціали, а про те, що будь-які агресивні заяви, гіпотетичні, наголошую, офіційного Будапешта, вони просто не будуть сприйняті на вищому політичному рівні в Брюсселі. Але в інформаційному полі, в громадській свідомості на цьому можна нарубати дуже велику кількість фейків. Голодомор і геноцид. Ви знаєте, що зараз в інформаційному полі розгортається, на мою думку, дуже небезпечний скандал з приводу чисельності, кількості жертв Голодомору. Як на мене, це серйозна проблема, тому що вона, по-перше, вихлюпується в інформаційне поле і торкається не тільки фахівців, а й торкається велику кількість людей. Вона створює можливості для різноманітних спекуляцій. Плюс вона значною мірою створює проблеми в конфліктні. От те, про що вже пан Ігор сьогодні говорив, просто фактично вкинута проблема, яка перетворюється на хибний об'єкт, і навколо якої йде дискусія, де навряд чи можна здобути якусь правду. Об'єктивно, коли у нас паспорти в радянських селян з'явилися за Брежнєва, дати точну цифру жертв Голодомору на сьогоднішній момент за тодішнього функціонування статистики, ну, на мою думку, просто неможливо. Тобто ми повинні або сходитись в тому, що оперують певними статистичними загальними інструментами, або просто відсунути цю проблему в бік і сказати, що ми не повинні створювати конфліктне середовище, в якому Росія буде активно говорити про те, що, а подивіться, голод же був в Казахстані, голод був в Росії, ніякого голодомору, як геноциду, не було. І це, справді, дуже серйозна проблема, над якою, я думаю, потрібно працювати, яку потрібно враховувати. Друга світова – це проблема всіх нас. Дуже багато з нас, особливо людей, які застали ще радянську пропаганду, тобто в достатньо, ну, там, навіть в дитячому віці, вони залишаються в парадигмі радянсько-німецької війни. Тут наші, тут вороги. Росія її активно підживлює образом колаборантів, які, якщо не ходять синьо-жовтими пов'язками на рукавах, то говорять з українським акцентом. Це стандартна практика в дуже багатьох радянських і українських фільмах, радянських і російських фільмах, даруйте. І дійсно, дуже багато різних проблемних речей, тим більше, що тлумачення Другої світової війни у кожної країни різне. Не тільки по лінії переможці і переможені. Є багато інших вісей координат, де це тлумачення відбувається проблемно і конфліктно. І, відповідно, Російська Федерація цим надзвичайно активно користується. Але торкнемося. Я навмисне знову-таки взяв таку картинку про відомий тост Сталіна, що випити за перемогу радянського, тобто російського народу. Ну, ви знаєте, що в радіонології західній під час існування Радянського Союзу часто проводили синоніми між радянськими і російськими. Тобто це була достатньо усталена практика. Плюс для сучасної Росії перемога в Другій світовій, чи як говорять в Росії, в Великій Вітчизняній війні, це один з елементів державної ідеології, я б сказав, один з наріжних каменів, без якого просто не може бути якоїсь сучасної Росії. І дуже активно Росія вносить розбрат у цих питаннях, користуючись, зокрема, тим, на її території перебуває величезний обсяг архівів і німецьких, і радянських, і вона, ну,
Наприклад, в 2020 році в січні Росія своєрідно відзначила 75-річчя звільнення Варшави. Тобто тоді, коли її закидали відсутність підтримки Варшавського повстання, потім Росія на рівні Міністерства оборони і телекомпанії «Звізда» видає відповідний інформаційний ролик про те, що Радянський Союз допомагав Варшаві. Плюс тема колаборації з нацизмом, тема голодомору, тема зміни територіальної приналежності тих чи інших земель, вона надзвичайно чутлива. Ну, але при цьому, як ви розумієте, Російська Федерація відмовляється говорити про Ленінградську область і про Кримські острови. Це речі, які абсолютно неможливо знайти в якомусь тверезому погляді в російському політичному дискурсі. Ну і ще один момент, що Росія, як правонаступниця Радянського Союзу, вона підкреслює, ми перемогли нацизм. І тут вписується відома концепція, що жінки ще можуть народжувати, тобто, власне, що якою була ціна перемоги, нагадаю, що остаточної цифри жертв Радянського Союзу в Другій світовій війні також за великим рахунком немає. Вона просто пройшла певну еволюцію від того, що її просто брали зі стель, якось масштабуючи на німецькі втрати, до певних більш-менш вже схожих на правду цифр. Ну, тобто те, що ця цифра перевищує 20 мільйонів людей, це очевидно, але наскільки і знову-таки точно так само знайти на сьогоднішній момент просто неможливо. Оце тема, яку Путін перед 75-ю річницею святкування перемоги над нацизмом, він особисто її потягнув. Потягнув наприкінці 19-го року, розповідаючи про те, що Польща причетна до Голокосту. Тут же під це підтягуються і країни Балтії, де, як ви, мабуть, знаєте, загинули понад 90% євреїв, які проживали в цих країнах перед Другою світовою війною. І тема антисемітизму, вона дуже активно в цих антисемітизму в цих країнах Росією підтримується. Ну, тобто, наприклад, дві книжки достатньо суперечливі. Там, наприклад, Рути Ваганайте «Сусіди» про участь литовців в Голокості. Вона була дуже швидко перекладена російською мовою. Книжка американського історика польсько-єврейського походження Яна Гроса «Свої» і «Золоті жнива» дуже швидко була перекладена російською мовою, тому що там йшла мова про трагедію Єдвабне, де в липні 41-го року, власне, польські мешканці знищили понад 1000 євреїв, ну, практично без участі нацистів. І це, ну, тобто цей епізод, він активно використовують пропагандою російською в першу чергу. У нас в Україні це теж є проблема, тому що у нас триває дискусія про спорудження меморіалу Бабин Яр фактично приватними інвесторами, інвесторами з російськими паспортами. І якщо, попри те, що існує два конкуруючих проекти, тобто державний і приватний, на вищому державному рівні є підтримка саме приватного проекту. Таке враження, що існує нерозуміння того, наскільки це небезпечно, наскільки цей новітній музей, в разі, якщо він постане, він може перетворитися на джерело поширення інформації. Тобто ми просто на сьогоднішній момент недооцінюємо того, що настрої в тогочасній Європі були значною мірою подібні і знайшли в архівних документах докази причетності
і українців, мешканців окупованих територій? Чи це були колишні полонені радянської армії? Чи це були хтось, хто добровільно пішов до допоміжної поліції? Ну, на це ніхто не буде звертати увагу. Будуть звертати увагу на національність, а може навіть і на просто на прізвище, щоб воно було достатньо українським для пропаганди. Скажімо, проводити паралель між тим, що націоналіст, отже, антисеміт, і говорити там, згадувати про погром у Львові, це тема, яка буде, повірте, дуже, дуже і дуже серйозною. І майже наостанок польсько-українські відносини. Я не буду переповідати всі їхні особливості, скажу тільки, що це дійсно була одна з кульмінацій, але не єдиний епізод польсько-українських відносин. І щоб ви розуміли про те, як Росія це використовує, 3 роки тому з гранатомету було обстріляно Генеральне консульство Польщі в Луцьку. Тобто в столиці Волині. Чому саме там? Тому що, відповідно, не просто порушення Віденської конвенції, а піднімається знову це питання. В Польщі, як знаєте, є 11 липня, це День жертв Волині, але у нас знову-таки існує хибне уявлення про те, що це було одномоментне рішення. Ні, вони, польський Сейм до цього йшов наче сходинками, але зауважте, під час голосування не було жодного голосу проти. Було 10 чи 11 депутатів, які утримались. Тобто люди розуміли, що вони не можуть проголосувати проти цього. Тут можна довго говорити про конкуренцію, але конкуренцію історичної пам'яті. Все-таки перейду до вже передостаннього слайду про Новоросію, яка як ідеологічний конструкт має переконати, що в південно-східних регіонах України нічого насправді не було. Це продовження теми про Україну як failed state, продовження того, що там активно діяла тільки Росія, і продовження теми про російську м'яку силу в регіоні, яка дійсно тут набирала сил після помаранчевої революції за президентства Віктора Ющенка. Тут розгорнулася ціла мережа російських організацій, які здійснювали технології м'якої сили. Але ми маємо творити власну історію. Тобто історична пам'ять має бути елементом державної політики. І професійні дискусії мають здійснюватись. І розповідати цю історію потрібно за допомогою сучасних інструментів. Тобто це і TikTok, і Instagram, і Twitter, і YouTube. І це має бути максимально цікаво, щоб це, знову-таки нагадаю, що це завжди торкається шкільної програми. Ну і ми не обійдемося без того, щоб творити спільний наратив з сусідами, оскільки російському наративу «руского міра», імперському наративу, ми можемо протиставити тільки наш європейський наратив. Дякую. Пане Євгене, і у нас останній спікер панелі. Це Сергій Мокринюк, голова ГО «Регіональний центр прав людини». Будь ласка, Сергію. Дякую. Одразу маю повідомити, що я є юрист за фахом, я не є істориком, я не є культуроведом, я не розбираюся в релігії, мабуть. Водночас я буду говорити про роль такої пам'ятки, як Херсонес Таврійський, в наративі, власне, «Руський мір». Мені в певному сенсі легко, бо деякі з тез, на які я буду спиратися, мої колеги переді мною щойно озвучили, мені легше. Водночас я буду говорити факти і деякі припущення, які раніше ще не лунали публічно, і це така буде якась моя думка. Я не претендую, що вона остаточна і що вона права, але мені так видається. Власне, наша організація займається дослідженням взагалі ситуації в та навколо Криму через призму права, через призму міжнародного права, міжнародного гуманітарного права, прав людини і таке інше. І понад рік ми вже займаємося дослідженням ситуації з знищенням, пошкодженням пам'яток культурної спадщини України в Криму. Власне, тому я почав займатися темою Херсонеса. І, скажімо так, відмотуємо, так?
2014 рік, окупація, тут все зрозуміло. 2015 рік, президент Російської Федерації на одному з виступів заявляє фразу, яка буде співпадати з тим, що говорили колеги і те, що говорили інші діячі Російської Федерації, але фраза звучить про те, що, власне, Херсонес, Севастополь є сакральним місцем, бо звідти почалася Росія з її державністю, культурою і вірою. Оця ключова фраза. В 15-му році, там ще було інше, я зараз не буду зупинятися на цьому, але в 15-му році це було незрозуміло. Ясно, що християнство не прийшло в Росію з Криму, з Севастополя, воно прийшло з Києва. Ясно, що і бабка Володимира хрестилася, християнство прийняла, і князь Київський Аскольд прийняв, і це було раніше, і вони це християнство прийняли в Константинополі. Сказала людина відверту дурню. Він часто таке робить, може собі дозволити. Не звернули уваги. 15-й, 16-й, 17-й, 18-й, 19-й роки все це в Севастополі відбувалось так само, як і всьому в Криму. Тобто експропріація майна, яке є культурною цінністю, незаконні археологічні розкопки, вилучення артефактів з землі, вивезення за межі Кримського півострову, за межі окупованої території і такі інші. Тобто воно було скрізь однаково. Але в 19-му році і в 20-му указами президента України Порошенка, потім Зеленського, були застосовані санкції до археологів, в переважній більшості російських, і до російських закладів, які причетні до незаконних археологічних розкопок. Зокрема, до Державного Ермітажа, зокрема, до двох інституцій Російської академії наук, до Московського університету державного імені Ломоносова і інших. 24 фізичні особи, 23 юридичні особи. Через рік ми бачимо, що ці всі особи об'єднані в одну археологічну експедицію, яка здійснює розкопки в Херсонесі. З чого би то? Можливо, дурні. Попередня була така думка. Лізуть на рожон, як прийнято у росіян. Окей. Але масштаб цих розкопок почав просто зашкалювати. Цікаво, що культурний шар, пам'ятки, яка, я хочу нагадати, що розпочалася, власне, чому вона попала в список ЮНЕСКО, Херсонес-Таврійський і Хора. Тому що на цьому місці, щонайменше з 3-го тисячоліття до нашої ери, розпочалося життя, постійне поселення, і це життя не переривалося протягом 2000 років. Це спадщина давньогрецька, це спадщина візантійська. Ми бачили, що там в 16-17 роках Росія в Херсонесі позакривала ці пам'ятки максимально. Тобто десь парканами, десь поставили якісь недолугі сцени, десь настіли зробили. Тобто, щоб в порушення плану управління тої пам'ятки, яка затверджена ЮНЕСКО, були закриті ті об'єкти, які мусять бути відкритими для спостерігача. Ми думали, що реально, варвари та й варвари, що з них взяти. Що ж виходить? Виходить, насправді, інша історія. В 19-му році вони почали оцей культурний шар вивозити КАМАЗами застосуванням важкої техніки, використовуючи екскаватори, вигружати на КАМАЗи, і вантажівки почали вивозити. Є просто удивительне, я би так сказав, відео місцевого телеканалу, де представник Російської академії наук Юрій Виноградов, який отримав відкритий лист, що є дозволом на право проведення розкопок, власне, і на представництво всіх функцій від імені держави, дає інтерв'ю на фоні воріт, з яких виїжджають КАМАЗи. І каже так, в экран. Я не знаю, кто эти люди. Честное слово, представления не имею. Я не знаю, почему они это делают. Коли закінчується сюжет, то журналіст каже, поки ми знімали 40 хвилин цей ролик, ми побачили 10 автівок. 4 хвилини на машину. Приблизно треба розуміти, який масштаб. І тут цікава історія. Справа в тому, що це робили військові. Збройні сили Російської Федерації. Тут щось воно не складається, пазли, чогось не вистачає. Все відкрилося в цьому році. В вересні місяці стало зрозуміло, що
За рішенням, за дорученням президента Російської Федерації ще там 15-го, 17-го, 19-го років розпочалося реально фізичне, що називається, справжнє велике будівництво на Херсонесі. Прямо на пам'ятці, яка включена в ЮНЕСКО. На хорі ЮНЕСКО здійснюються сьогодні будівельні роботи. Будується щонайменше дитячий табір, дитяча школа художня, музей сучасного іскусства, декілька, багато-багато, як вони кажуть, археологічних ремісницьких майстерень, барів і кафе, для того, щоб це був паломницький і туристичний центр. Три автостоянки, і найважливіше, там будується великий храмовий комплекс. Відкритий вівтарь, оплетений виноградом, як каже представник православної церкви, російської православної церкви. І от буквально нещодавно вони почали прямо говорити, що ми будуємо православну Мекку. От, власне, сказали би так, да, і пазл склався. Але що тут найцікавіше? Найцікавіше, що на фоні оцього загострення з відносин з боку Російської православної церкви з Вселенським патріархом, бажання придати його анафемі, і будівництво тут їми великого цього того, звідки почалося Росія з її державністю, культурою і вірою, дозволяє стверджувати, що є великий шанс, власне, створити то, чого їм не вистачає. Подивіться, у них є, ну, понятно, що там власні збройні сили, є таможений союз, ну, своя закрита штука, да, така. Є інтернет, ну, по великому рахунку контрольований повністю, але вже закривається він, буде той Чебурашка, чи як там вони його називають. Є ЗМІ, ну, вже немає вільних ЗМІ, є ЗМІ виключно російські, бо інакше працює закон про іноземні агенти, відповідно, тобто все контрольовано. Чого не вистачає цим людям? Цим людям не вистачає церкви. Своєї унікальної, єдиноправильної церкви. І от це намагання це зробити в Херсонесі, привласнити собі пам'ятку, якій 2000 років, і історію поколінь і багатьох народів, таким простим способом, той, який використовується, як завжди. Було їх, стало наше, та й все. І немає значення, що це дурня. Дурня від імені президента Російської Федерації – це вказівка. І це треба розуміти. В закритому інтернеті, в закритому медіа, в обществі, яке просто просягнуто пропагандою – це вказівка до дій. Де межа оцього? Межа дуже проста. Якщо це суспільство закривається, то все, що за межами цього суспільства – це є ворог. От і все. От цей кордон руського міра. Це означає, що з'являється право направляти людей на смерть в тому місці, де треба направляти, де є зіткнення з іншим світом. Що найважливіше, що найстрашніше, на мою думку, що для легітимації цієї ідеї застосовуються і використовуються найвищі наукові, культурні і освітні заклади Російської Федерації. Російська академія наук зі всім своїм пулом, Державний Ермітаж, Московський університет державний імені Ломоносова. Це те, що я назвав, це те, що зрозуміло. Таке питання постає. Окей, а що ж робити? По-перше, на мою думку, треба усвідомити, що це спосіб ведення війни. Використання цього гуманітарного простору, наукового, освітнього, культурного – це є спосіб ведення війни. Причому тут ЮНЕСКО? В нас буде свій ЮНЕСКО, ну це ж очевидно. Оце те, що вони створюють, все своє, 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 своє і своя церква. А скажіть, будь ласка, чи немає отої точки контакту своєї церкви в Україні? Чи не є це ризиком для нас? Ну, мені здається, що є. Та? Не буду зараз на чому зупинятися. От, власне, я абсолютно впевнений, що рішенням має бути усвідомлення того, що це є спосіб війни, але це спосіб війни не проти України. Це набагато більший контекст треба розглядати. І друге, що рішенням є дуже просто. Припинити ділові стосунки, наукові стосунки з
тими, хто пропагандує, хто легітимізує це. Власне, науковці, культура, освіта. Тому що, що цікаво, в своєму просторі всередині вони будують наративи, що ми та правильні, а вони там всі за кордоном якісь ненормальні взагалі. Хаос отой, от, за кордоном весь. У нас хаосу нема. І от дивіться, наші науковці, яких визнає весь світ. І протиріччя тут в них немає. І фінально розкажу коротку історію 2019 року, коли Міністерство образування Російської Федерації іздало наказ. Дуже короткий наказ про те, як науковцям спілкуватися з світовою іноземною спільнотою. Там 15 пунктів, але дві норми самі цікаві. Перше, було заборонено іноземцю і науковцю приймати участь у будь-яких зустрічах, чи зібраннях, чи конференціях, використовуючи гаджет. Тобто, якщо є телефон або ноутбук, планшет, треба лишати і не можна використовувати. І друге, зустрічатися з науковцем-іноземцем, науковцю російському, можна за двох умов. По-перше, він має заздалегідь повідомити свій заклад, і заклад дає йому дає право дозволити це. А друге, має бути присутній представник цього закладу. Ну, от, власне, така вимога. Ну, так трошечки смішно, але реакція російської наукової спільноти була просто неймовірною. В журналі, основному науковому журналі «Троїцький варіант» було оприлюднення, відкрите звернення до Путіна скасувати цей наказ терміново. Його підписало 500 науковців Російської Федерації. Найпростіші слова, які використовувались в цей час в ЗМІ, цитати науковців, що наша наука і так в занедбаному стані. Якщо відбудеться це, залізний на занавіс, ми відкинемося на сторіччя порівняно з іноземною. Локалізація, ізоляція вб'є російську науку. Реакція була такою, що ФСБ відреагувало і повідомило, що друзі, так це ж тільки для ФСБ, для всіх інших закладів це рекомендації. Реакція була ще далі цікавіше. Вимушений був реагувати прес-секретар президента Російської Федерації. Йому прямо задали це питання. Ну, ми розуміємо, прес-секретарю не задають питання просто так. Йому задали прямо це питання. Як ви ставитесь до цього наказу? Він ізолює російську науку. Прес-секретар сказав, ні, ну якщо це так, то це дурня. Це цитата. І підбиваючи підсумок, скажімо так, ми досліджуємо тих, хто здійснює свою діяльність в Криму. І найбільш цікавими для мене є не ті персонажі, які туди приїжджають, які здійснюють розкопки, які абсолютно точно розуміють, що вони здійснюють цю діяльність всупереч міжнародному гуманітарному праву, всупереч міжнародному праву захисту культурних цінностей. Мене цікавлять ті, хто туди не приїжджає. Особливо ті, які підписали в 2014 році лист до Путіна, щоб не було війни з Україною. Ці люди не їздять в Крим. Вони їздять в Париж, представляють там російську наукову спільноту. І сказати їм би нема що, крім одного. Вони є організаторами проєктів від імені фонду президента Російської Федерації по організації археологічних розкопок в Криму. Тобто сам він не їздить, він же ж ліберал в білому пальто. Ну, там же ж я проти війни з Україною, але організовувати там незаконні розкопки буду. Тому Херсонес на сьогодні є пам'яткою, яка включена, поки включена, в список ЮНЕСКО. Шанс, що її виключать, високий, бо управління пам'яткою не відповідає вимогам, поставленим ЮНЕСКО. Якщо це відбудеться, це розв'яжуть руки вищому військово-політичному керівництву Російської Федерації ще більше. На сьогодні сказати, що я бачу якусь суттєву реакцію на процес знищення пам'ятки, я не можу. Дає доповіді ЮНЕСКО, але вони такі, ми бачимо, що це порушення, ми закликаємо його не робити. І на цьому зупиняється. Наша задача – донести нашим партнерам з кордону, що метод ведення війни гуманітарний, він страшніший, ніж танки біля кордону. Тому що він має довгострокові наслідки. Дякую. Дякую. Прошу вибачення, невеличкий коментар відносно пропаганди, про те, що говорили, про те, що там хто що говорить, яким чином.
Дивіться, Йозеф Геббельс колись сказав про те, що дайте мені засіб масової інформації, і я з народу зроблю стадо свиней. Ніби воно так і є, але є невеличкий нюанс. Дійсно, неважливо, що є правда. Але є важливо, до чого готові люди, в що вони готові повірити. Неможливо людину за короткий час переконати в абсолютно іншому, протилежному, в що він вірить. Повертаючись до гітлерівської Німеччини, там люди були до цього готові. Ну, Вермська республіка і так далі. В Російській Федерації так само до цього були готові, і я погоджуюсь, що ця машина пропаганди, яка працює в Москві, вона 100% ефективна. Але так виявилося, що в Україні вона не ефективна. У нас весь Схід споживлює ту інформацію, яку передають з Москви по телебаченню. Ну, це правда. Але вона до наших людей не заходить. Те, що ми бачимо, вона не заходить їм. От бачили Добкіна, підтримка падає. Чому? А виявилося, Москва не врахувала один факт, що ми дійсно різні народи. Якщо для Російської імперії, для народів Російської імперії притаманне мислення колективне, тобто держава понад усе, головне, щоб держава. Ми повинні бути величні, ми повинні всіх придушити і готові на це піти на будь-які жертви. То виявилося, що українці, не зважаючи якого етнічного походження, не зважаючи, на які мови ми розмовляємо, виявилося те, що вони не врахували. Ми більш індивідуалісти. І це ота межа, яка нас повністю розв'язує. І тому нам нав'язати оці історії, швидко нав'язати, ну, може, там за 20 років це можливо, але швидко нав'язати історію, що ми русський мір, що ми повинні там впасти в імперію, в обійні імперії, дуже важко. Ми ментально це від себе відбиваємо. І тому, наприклад, в Маріуполі, або в Харкові, або ще якісь містах, які є біля кордону Російської Федерації, незважаючи на всю цю пропаганду, підтримка російських напрямків, вона з кожним роком падає, падає, падає. І про це треба пам'ятати. Дякую. Ще поставити питання. Будь ласка, є. Пане Олександре, так? Беріть мікрофон. Ну, це радше репліка, ніж питання стосовно останнього. Я думаю, що ми так само, як росіяни, які безумовно прорахувалися з оцінкою українського людського простору, і про це багато доповідачів сьогодні говорили, не повинні робити аналогічних помилок, оцінюючи ситуацію в самій Російській Федерації. Тобто і плодити якісь міфи – це не те, чим ми повинні займатися. Ніякого там сакрального секрету, ніякої лояльності у меншин російських немає. І прикладом цього був парад суверенітетів, насправді, коли не тільки етнічні республіки, а навіть російські регіони власне вводили власну валюту і заявляли про своє бажання відділитися від федерального центру. Якщо ми вважаємо, що наявність Російської Федерації в тому вигляді, в якому вона існує на сьогоднішній день, як авторитарна, імперська, безумовно, держава, це загроза для України, ми повинні адекватно оцінювати її внутрішні процеси, потенціал від центрових сил. І, знову ж таки, безвідносно до того, як до цього ставляться наші західні партнери, ми повинні розуміти, що звільнення народів Російської Федерації – це одна із, можливо, цивілізаційних задач Київської Русі, як колиски, взагалі, витоків цієї імперії. Дякую. Так. Я одразу відреагую. По-перше, давайте туди не лізти. Хай хтось з ними іншими розбирається, що в нас там коїться, як вони будуть розвалюватися. У нас є свої клопоти, яким займатися. Відносно інформаційної роботи, ну, треба визнати, що українська політична нація відбулася. Але як будь-яка нація, так чи інакше, політична, не етнічна, політична. І маючи такого ворога на наших кордонах, на щастя або на жаль, кожен по-різному до цього може відноситися, але ми вимушені будемо займатися своєю пропагандою. Ми вимушені будемо тут створювати свої міфи і легенди. Як ви до цього не відноситеся? Без цього жодної великої держави не існує. У кожної держави є свої байки, є свої герої, яких не існувало ніколи. У французів, у німців, у Швейцарії, до речі, є свої.
І ми вимушені будемо це зробити так. Те, що у нас є, я розмовляв з центром протидії дезінформації. Те, що вони там борються з фейками, це ні до чого. Без створення своїх легенд ми не витримаємо. І це питання до пропаганди. Не потрібно їх боятися. Я вам нагадаю, 39-40 роки Великобританія не встидалася займатися пропагандою на теренах Сполучених Штатів для того, щоб втягнути їх в війну. Ні, я не суперечу. Я говорю про те, що ми повинні цим займатися. Пропагандою. Не Росія, ми своєю територією, пропагандою у себе. Займаються. Я більше тому скажу. На сьогоднішній день у нас, якщо ви подивитесь ЗМІ, я займаюся ЗМІ, медіа, дивлюся, що відбувається, не тільки в Україні. Фактично, якщо ми візьмемо Сполучені Штати, там нейтральних ЗМІ, які відповідають журналістським стандартам, от світовим, практично не залишилося. Там відбувся остаточно поділ на демократичні ЗМІ і республіканські. Приходить до влади Трамп, і Fox News стає пропагандистським органом Трампа. Приходить до влади Байден, і відповідно CNN є пропагандистським органом. Це непогано і недобре. Це так є, так відбувається. Ми можемо цього визнавати, але факт все одно буде присутній, якщо, навіть якщо ми його не визнаємо. А в нашому випадку у нас повинна бути пропаганда державна, розуміючи, що це інформаційне поле на сьогоднішній день є головним полем боротьби за свою незалежність. Знаєте, шановні колеги, я теж дозволю собі репліку. По-перше, я б не розслаблявся щодо того, що у нас тут взагалі тут все хорошо. У нас не все хорошо, да? Треба це визнавати. Метою Російської Федерації в Україні не є встановлення тут руського міра. Це те, що там написано. Хаос. Чим більше хаос, тим краще. Тим більше роз'єднаність, тим краще. Водночас, поки їм не вдається, і війна, на жаль, і на щастя, в певному сенсі, вона грає проти Росії. Чим довше у нас тривають бойові дії, тим більше людей залучено безпосередньо в війну, тим більше, на жаль, гине наших громадян. Чим більше сімей торкається безпосередньо болючою темою, яку потім не може простити. Тому росіяни тут програють дуже суттєво. Але на сьогодні, так чи інакше, все одно у нас є тренди, які нам треба підтримувати, продовжувати. Бо ми є законодавцями в певних питаннях. І я хочу таких два простих приклади. Я люблю читати їх пабліки різних корінних народів, дуже цікаво. Так от, я хочу просто два приклади, які для мене персонально є знаковими. Один – це коли в одному з міст Російської Федерації намагалися замість парку побудувати церкву. Вийшли люди, да, і почали там, ну що ж тут церква? Влада наняла тітушок. Вони почали, до речі, слово «тітушка» вони почали активно використовувати в Росії. Слово «тітушка» використовується постійно як само собою. Вони наняли тітушок, ті побили людей. Наступного дня зібралося набагато більше людей, а все ж таки холодно, Росія. Вони змерзли, вони почали пригати і кричати, хто не скаче, тот за храм. Другий приклад, коли правозахисницю, якщо не помиляюся, башкирську, немолоду жінку, суд за там якусь типу акцію, дурня реально, призначив адмінарешт на 14 діб. Жінка немолода, вона записує дуже коротке відео, чи то в TikTok, чи то в YouTube, буквально на одну хвилину, і воно завершується словами, що я всі 14 діб буду голодувати, тому що воля або смерть. Я про що? Те, що ми робимо, те, як будується українське суспільство, як вибудовується українська армія, як вибудовується насправді українська церква, які у нас розмови, про що ми говоримо, про те, що ми намагаємося бути спільними. Це все, кому треба, заходить. Дай, над цим треба працювати. Скажу таку відверту дурню, але я її скажу, хоча б раз в житті я хочу її сказати і публічно. Знаєте, про що я мрію? Я мрію, коли просто буде виділений невеличкий бюджет, куплять 10 двохкімнатних квартир в Києві і візьмуть один поверх в оренду на 20 кабінетів. От. І створять бюджетну установу на 30 штатних одиниць. Це приблизно 1 300 000 гривень в рік. От. А в ці 10 квартир привезуть
кандидатів наук, доцентів, професорів корінних народів з Російської Федерації. І тут у нас буде інститут корінних народів Російської Федерації. До кожного професора, я впевнений, долучаться студенти, які будуть раді і готові допомагати. І ми будемо досліджувати, яка ситуація з правами людини насправді, з правами тих чи інших корінних народів в Російській Федерації. Я впевнений, що такої якості інформації, такої сили пропаганди, ну, просто не буде насправді. Це не так багато коштує, але наслідки дуже далекі. Я можу мріяти, я не є представником влади. Чим це завершиться? Завершиться тим, як сталося з нашими кримськими татарами, які приймали участь в Кримській платформі. Зараз сидять за ґратами в Російській Федерації. Так буде і з сім'ями тих, хто приїде сюди. Так, добре. Ще у когось є, да? Питання чи... Доброго вечора. Мене звати Вікторія, я студентка Української академії лідерства. І моє питання до пана Олега. Як ви вважаєте, який фінал у цій концепції «руського міра»? До вас. Вам тактично чи стратегічно? Якщо не складно, то так і так. Цікаво почути вашу думку. Давайте стратегічно. Все має свій початок, все має свій кінець. Я думаю, стратегічно, так чи інакше, Російська Федерація історично, вона приречена на розпад. Ну, не існує імперії, які там існують великий час. Вона зараз знаходиться в стадії такого агонії, і це питання часу, коли вона розпадеться на ті частини. Подивіться, що відбувається на Далекому Сході з Китаєм. Там йдуть великі процеси відгризання шматків території. Поки що це вони не є юридично фактично, але це питання часу, коли вони все ж таки юридично це оформлять. Якщо ви подивитесь по Китаю, у них практично на всіх внутрішніх картах Далекий Схід – це їхня територія. Вони це говорять постійно. Це, я ще раз кажу, це питання часу, коли вони відгризуть. Можливо, там буде 3-4 нових держави, хто його знає. Але дай Боже, щоб ми до цього дожили. Тактично, я вже сказав про те, що, на щастя, у нас не повторився 38-й рік з Мюнхеном і не було Мюнхенської конференції. У нас на сьогоднішній день є підтримка західного світу. Сьогодні Резніков, ну я про це знав ще 2 місяці тому, Резніков заявив, що буде 2 бази на морські, в Очакові і Бердянські. Це буде з підтримкою британців. Готуються. Фактично, це є майбутні такі невеличкі бази НАТО в Україні. Так чи інакше. Це говорить про те, що в нас буде, є і буде найближчим часом прикриття НАТО. Умовно кажучи. Ну, не може Російська Федерація, в неї недостатньо сил створювати велику агресію на території, де присутні угрупування НАТО. Ну, це для них нонсенс, вони так не працюють. І тому Прибалтика може спокійно чекати. Тому великий ризик, який у нас є, і яким будемо на ближчі 4 роки протистояти, це намагання, до речі, про це казав Путін в своїй статті, та, що було влітку, вони будуть розхитувати політичне поле України, намагатися привести або ослабити існуючу політичну систему, або як максимум привести проросійські політичні партії до влади. Оце на цьому вони будуть працювати. Але вони, те, що я знаю, вони до цього часу не зрозуміли, що все ж таки ми інші. Тому 3-4 роки після 2024 року, скоріше, нам все ж таки буде вже простіше. Тому в мене оптимістичний погляд на майбутнє. Я задовільнив? Так, Леонід Савченко, професор Харківської політехніки. Мені приємно, без іронії кажу, приємно, що ми маємо перед собою представника владної фракції, яка зараз, чий голос є вирішальним в формуванні державної політики. І хоча з цього середовища я чую багато дуже різних і не завжди меседжів, які я сприймаю, але людина, яка тут дійсно каже досить так чітко, відверто, що є велика різниця в тому російська мова чи українська.
українська історична пам'ять російська і ідентичність російська чи українська, що це важлива різниця. Є різниця. Значить, так от, моє запитання все ж таки конкретика. Це дійсно, це вважаєте реплікою, я дійсно вважаю, що це добре. Але от скажіть мені, будь ласка, все ж таки, у мене таке враження, що от деякі позитивні речі, які стосуються церковного життя і ставлення української держави до української церкви, і, на мій погляд, абсолютно позитивний рух-перехід з великим бажанням багатьох прихожан, багатьох громад церковних до Православної Церкви України. І моменти, які вже були фіксування Московського патріархату як Руської Православної Церкви України з певною офіційною назвою, це все загальмувалося. Чи не вважаєте все ж таки, що цей процес треба певною мірою активізувати? Так, в рамках демократії, але щось тут у нас не дуже здорове зараз відбувається. По-перше, дякую за репліку. По-друге, я спочатку наведу приклад, а потім поясню. 2013 рік, влада Януковича, ніби здається, все добре, і в нього є підтримка, і нічого не загрожує владі. Але в вересні того року я мав розмову з соціологами, з іншими соціологами, і вони мені тоді доповіли, що насуваються великі події. Я спитав, а чому? Вони кажуть, дивись, ми зробили додаткове соціологічне дослідження, незважаючи на те, що як на морі у нас штіль відсутня, але під цим штілем всередині відбувається нагнітання ситуації. Це вже видно, це питання часу, коли воно вибухне, вода нагрівається. У чайнику. Так само і історія що схоже на московський патріархат, російський патріархат в Україні. З одного боку, ви правильно говорите, на публічно нічого не видно. От призупинився процес. Але всередині треба розуміти, що батюшки, так звані московського патріархату, вони дуже залежні від своєї пастви. Дуже залежні. І те, що я бачу там на Київщині і в Центральній Україні, незважаючи на те, що вони ще офіційно московський патріархат, але фактично, представителі, чи як так назвати, я не знаю, вони фактично вже є проукраїнські, вони сунуться за своєю паствою. Тобто табличка ще московський, але те, що вони говорять у себе на службах, те, що вони говорять своєю паствою, це є проукраїнські отче, проукраїнські батюшки, інше. Тому це питання часу, коли воно вскриється. Я маю надію, що рік-два, і воно таким великою лавою виліться на публічний світ. Держава... допоможе. Наша ж держава українська буде допомагати і нашій церкві. Так, і я вже закінчую. Відповідаю про державу одразу. У нас є такий нюанс по державі, те, що я бачу. У нас, на жаль, держава завжди йде на крок позаду від суспільства. Коли вже суспільство для себе те чи інше питання вирішило, і воно потроху вже нагнітається, от тоді вже держава починає суспільство надоганяти. Тому з цього не переймайтеся, вони самі це питання вирішать, самі змінять табличку. Це питання там рік-два. Всім дякую. Панель закрита, і в 16:30 ми поновлюємо нашу роботу, буде остання четверта панель.